Все, як все куди ти набрали, не реконструй мені, я справжу ті ліміт. Не змінишся нігде, запомні. Їх це почні, завілі фальшиві, вчиві, подстемпі паршиві. А то вже акторки, не зазвіть, вже раз не буде це гарматори. Чорі, пусть до того, що ти домиш, не грав на людях, от тих осо пси, от тих осо пси, от тих осо пси. Лимані камілі фіг, на простом замикам точні, це не знаємо, хто бить, і не хоча подложить, под ноги, то коти, пірдоли, виходи. От, цо?